повторно, дублируйте. Да, вот, захватывай. Да, пробуй, пробуй, пробуй. Нет, нет. Играю, поднимаю постоянно. А где выход? Ой! Нет, понятно. Внимательно. Сейчас не забывай. Он бьет размашисто, встречает. На перший колін запрошується вагова категорія 85 кілограмів. Бій за третє місце. Стоп! Запрошується Грибченко Давид. Можна бити навстрічу. Збройні сили України 2. Раков Сергій. Державна прикордонна служба України 1. За ними готується бій за перше місце. Дико Володимир, Національна гвардія України 1. Кущ Павло, Управління державної охорони України 2. Служба безпеки президента України. Найкращий суддя першого килиму Радченко Андрій Анатолійович. Сьомого поєдинку одноголосним рішенням суддів переможе